Росія знову палає. У містечку Електроуглі, що під Москвою, горить цех з лакофарбувальними матеріалами. Площа пожежі – майже 2,5 тисячі квадратних метрів. Через вогонь вже завалився дах будівлі. Очевидці повідомляють про вибухи. А вчора вже у Ростовській області загорівся Новошахтинський нафтопереробний завод, який раніше пов'язували з підозрюваним у держзраді кумом Путіна Віктором Медведчуком. Завод міг бути атакований безпілотником. На опублікованих у мережі кадрах видно, як дрон «Камікадзе» влетів у завод. Інформації про постраждалих немає. Збройні сили вразили російський зенітно-ракетний комплекс «Панцер» та ще низку техніки на острові Зміїний. Загалом за день окупаційні війська втратили на півдні України ще 49 людей, повідомляє оперативне командування «Південь». Однак ці дані не остаточні. Напередодні військовики повідомляли про удар по захопленому росіянами острову, унаслідок чого гарнізон окупантів, як зазначається, зазнав суттєвих втрат. Росіяни продовжують злочинну кампанію, спрямовану на погіршення спроможності України експортувати зерно. Руйнувань зазнав порт Миколаїв. Журналісти The Wall Street Journal пишуть, вчора загарбники обстріляли там щонайменше 2 великих північноамериканських зернових термінали. Раніше президент Зеленський заявляв, росіяни вкрали на тимчасово окупованих територіях щонайменше 500 000 тонн зерна і намагаються його нелегально продати. Водночас, поки що немає прогресу в переговорах щодо розблокування морського експорту українського зерна. Європейський парламент підтримав кандидатський статус для України і Молдови. Остаточне рішення про кандидатство має ухвалити Єврорада. Статус кандидата дає Україні нові можливості, зокрема, доступ до структурних фондів Європейського Союзу, кошти з яких будуть спрямовані на побудову сталої української економіки. Російські війська, які контролюють найбільшу в Європу атомну електростанцію, Запорізьку, затримують робітників і піддають їх жорстоким допитам у пошуках можливих диверсантів. Про це пише The New York Times. На електростанції працює близько 11 тисяч людей. Питання безпеки на підприємстві ускладнює будь-який український контрнаступ для повернення території станції під контроль України.